Надія Савченко – це Україна. Вона насамперед така ж незламна, як і Україна. Горе або смерть. Ми вийшли сьогодні на Майдан, тому що треба захистити свою співвітчизницю, яку зараз тримають в полоні, як політичного в'язня. І ми не можемо стояти осторонь, коли дівчина, яка нічого не зробила, і її зараз звинувачують в таких злочинах. Тобто ми маємо стояти всі разом, тоді ми переможемо. Я теж іноземний. Може, вона і є? Шановні громади, я хочу вас всіх згадати. Згинуть наші ворожі. Галесі, ту частиночку, ту всі любові, прощення. І покажем, що ми брали. Богу, піса, життя Україні, а час для себе. Дякую за те, що всі піднімаються. За справедливість і за наших українців, які страждають у Росії, і за наших солдат, які страждають у підвалах. Через Україну не було жодних комунікацій. Сподіваюся, що суд скаже, що Надя невинна, і її випустять. Зараз ситуація... Коли ми змусимо моніторити її стан візуально. Має гарний голос і хоче